$100, Дашу, приготуєш нешта? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. $100, коли приготуєш мені штості. Зробиш? Добре. Заходь. Зроблю смачна. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. $100, приготуєш мені їжу? Так. Заходь. Зроблю смачне. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. $100, коли приготуєш мені їжу? Так. Заходь. Зроблю смачна. Ось $100. Дякую. Дякую. $100, Даш, приготуєш для мене? Гляді. Так, заходьте. Смачна я зроблю. Це правда смачна. Ось $100. Дякую. Добре, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Дякую. Заходьте. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось ваші $100. Дякую. Дякую. Заходь, зроблю смачно. Вельми смачно. Ось $100. Тобі $100 приготуєш мені паїсті? Так. Заходьте. Я смачна приготую. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Дам $100, коли приготуєш мені штості. Згодна? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. $100 заплачу. Приготуєш мені штості? Так, заходь. Зроблю смачно. Вельми смачна. Ось $100. Дякую. Дам $100, коли приготуєш мені їжу. Добре. Заходь. Приготую смачно. Вельми смачна. Ось $100.